складає речі, валіза, яка сама за вами їздить, зарядний пристрій, що працює дистанційно, та робот, який почитає казки вашій дитині. У Лас-Вегасі завершилася виставка інновацій побутової техніки. Про цікавинки Марта Вишневська. Роботи-прибиральники, безпілотники та інноваційні комп'ютерні розваги. У Лас-Вегасі завершилася найбільша виставка побутової електроніки у світі. Ось це мрія всіх, для кого наводити лад у власній шафі – справжнє випробування. Відтепер ви просто кидаєте одяг у шухляди, а потім шафа сама розбирає їх по поличках і навіть прасує. Усередині шафи є кілька роборук, які прасують та гарно складають ваші речі. За один раз ви можете завантажити до 30 речей. Якість тканини також може бути різна. Робот обирає для кожної індивідуальний режим прасування. А ось це робот на ім'я Лука. Він робить те, на що у батьків зазвичай не вистачає часу – читає книги для дітей. Достатньо лише покласти перед ним якийсь текст, і машина почне читати його вголос з максимально природньою інтонацією. Цю машину розробники назвали розумною валізою. Вона сама їздить за своїм власником і не відстає ні на крок. Достатньо лише носити з собою спеціальний сенсор. Ще одна особливість дивовалізи – відкрити її може лише власник за допомогою відбитка пальця. Валіза має пристосування для безпеки. Якщо багаж вкрали або він загубився, вона сама автоматично блокується та виводить з ладу пересувний механізм. Інновації зачепили не лише гаджети, але й зарядні пристрої. Цей апарат – новітня дистанційна зарядка. Тут немає жодних дротів. Достатньо просто покласти гаджет поряд, і він почне заряджатися. Апарат може заряджати гаджети навіть на відстані 24 метрів. У продаж пристрій надійде вже наприкінці 2018-го і коштуватиме недорого – $50. Цього року на виставці у Лас-Вегасі представили понад 20 тисяч інноваційних пристроїв, а свої продукти показали компанії зі 150 країн світу. Марта Вишневська, Факти, ICTV.